Динаміка надходжень до державного бюджету від митних платежів поступово вирівнюється. Так, серпень став першим місяцем після катастрофічного падіння через карантин для одеської митниці, коли було незначне, але перевиконання плану фінансових надходжень – 103%. Ми перерахували бюджет порядка більше, ніж 3,5 мільярда гривень в серпні цього року. Далі, зараз ми боремося з чистого декларування. Тобто постійно робимо митні огляди, працюємо з об'єктами для того, щоб вийти на реальне підвищення, подивити бюджет з єдиниці транспорту, з контейнера чи з вантажного автомобіля. Серед пріоритетів – більш широке впровадження так званої диджиталізації, аби онлайн-технології не тільки спростили процедури оформлення, а й мінімізували контакт з митними інспекторами, що знизить ризики корупції. Відповідні напрацювання вже тестують.